То, что він чорний збоку? Чорний за вітром. Смачно? Ні. Ні, скажи, ти, мені супер. Ні, диви, мені супер не смачно. Мені подобається просто лосось. Тут є такий якийсь соус. Щось зі мною случилось під кінець. Мені подобається прикольна штука рибна та все. Я відчуваю, що цей лосось, він якийсь не супер. Він галімий, це правда. От мені м'ясо будь-яке посмаж, типу, буду хавати. Це я не буду то їсти, воно мені тхне. Краще просто хліба поїсти з майонезом, чим за... Може нам так попалося, а може в них насправді типу не кращі поставки. Потім береш якийсь ці ніндзя, він такий прям, одружись на мені такий, знаєш. Вони його ховають, типу, в цьому лаваші, але в них є салат, куди вони додають той самий лосось, він просто лежав.